кишиневі температура піднімається до 32-34 градусів. Тут надзвичайно жарко. Але деяких людей це не лякає. З 8 червня у Кишиневі біля багатьох урядових будівель з'явились ось такі от табори. Тут люди проводять весь день, але від камер ховаються і що тут роблять, часто відповісти не можуть. А чому ви не хочете розмовляти? Що ви тут робите? Отдихаєте чи протестуєте? Загораєте? Так а чому ви тут палатки розбили? Розкажіть, будь ласка. Тут свіжий воздух. Як розповіли місцевим медіа, самі люди, їм платять по 25 євро на день. За 12 днів вийде середня зарплата Україні. Охочих говорити тут дуже мало, але знаходяться хлопці, які, як тільки бачать журналістів, самі напрошуються на коментарі. Влад каже, що навіть може дати автограф. Він тут уже кілька днів і залишиться ще, скільки треба буде. Але на питання, для чого, відповідає не дуже впевнено. Я мітингую проти партії Майя Санду. Потому что она тут не ее место вообще. Я что хочу для страны? Чтобы вот сперва, чтобы Майя Санду вообще выгнали из парламента. Потому что она этого не достойна. Такі табори розташувалися біля кожного входу у будівлю. Люди не викрикують гасел, не мітингують, а просто лежать, сплять чи грають у карти. А ви що робите тут? Сидимо, чекаємо. Кого? Чекаємо, коли буде, як сказати вам, по-молдавському сказати. Așteptăm să fie alegeri, să scoată Dodon afară. Хотите устранить Додона? Да. Чтобы Додон ушел? Да. Додон, по моему мнению, он бандит, он предатель. Чем занимается Додон? Он получает финансирование извне. Я хочу, чтобы нашу судьбу решали граждане нашей страны, а не какие-то олигархи или чиновники из-за рубежа. Ці люди з'явилися у той же день, коли Конституційний суд країни визнав новий уряд недійсним. У лютому в Молдові відбулися вибори. Три місяці партії не могли домовитися про коаліцію. А 8 червня проросійські соціалісти та проєвропейський блок АКУМ зробили те, що молдованам здавалось неможливим, і створили коаліцію з єдиною метою – очистити країну від олігархів. Вот в том-то и дело, что некоторые немножко иронично говорят о том, что настолько этот человек уже всех достал, ну, в хорошем смысле этого слова, что даже такие противоположные по идеологии и, может быть, там, геополитическому и внешнему вектору партии объединил людей, которые по-разному смотрят на развитие страны или в целом как бы смотрят на разные политические вещи. Почему сейчас? Потому что дело дошло уже до того, что ну, в Молдове практически никто не верит, что существует закон, есть только желание Плохотнюка, его приказы, его указания. Но на сегодняшний момент у нас есть проблема номер один. Это называется коррупция. Коррупция у нас настолько большая, что она действительно стала опасностью для демократии, для страны в целом. Люди уезжают массивно в другие страны, потому что не потому что они ненавидят эту страну, но просто тому, що вони повинні виживати. Після того, як соціалісти та АКУМ об'єдналися, демократична партія олігарха Влада Плахотнюка, проти якої, власне, і згуртувалися ці політсили, пішла в Конституційний суд. Суд, у свою чергу, постановив, що уряд та парламент нові недійсні, оскільки вони сформувалися після дедлайну, який, як виявилося, завершився 7 червня. Після того, як президент Додон відмовився скористатися правом розпустити уряд і парламент, вони відсторонили і його. Власне, на це рішення зараз і посилаються прихильники Плахотнюка. Діюча влада руководствується рішенням Конституційного суду. Друга сторона, опозиція, вважає, що це рішення незаконне, неправильне, іще якісь аргументи, але це всього лише їх доводи, їх суб'єктивне мнення. Зараз в Україні двовладдя. Уряд, призначеного Конституційним судом прем'єр-міністра Павла Філіпа, збирається у будівлі уряду. Її чатують правоохоронці і не впускають представників нового уряду. Вони охороняють общественну безпеку. Це пролагається, що це общественна безпека. А яка вот угроза зараз? Другі питання. Тим часом новий уряд на чолі з Майєю Санду збирається у будівлі парламенту, який працює у звичному режимі. За майже тиждень роботи парламентарі ухвалили закон про скасування змішаної виборчої системи, сформували комісії, призначили делегацію в Парі тощо.
Люди в Молдові говорять не дуже охоче, особливо жінки. Журналісти кажуть, що вони бояться або думають, що їх звільнять з роботи. Так сталося, наприклад, з 6 поліцейськими, які виступили на підтримку уряду Санду. Головне, що хвилює людей – корупція та олігархи при владі. Я хочу лучшего для моей страны, но каждый интерпретирует по-своему это лучше, поэтому я не хочу делать никаких заявлений. Лучше, чтобы была стабильность, чтобы не было коррупции, и самое главное, и зарплаты, чтобы жили люди достойно. Я переживаю, да, у нас захват власти, только не так, как у вас говорят. У нас Плохотнюк забрал власть. Не, вряд ли что-то может помочь в этой стране. Ну, потому что государство очень у нас больше заботится в последние лет 15 все-таки больше о себе, чем о людях. И... Так вот, людей настолько достала вся эта ситуация и вся эта неразбериха в Республике Молдова, развал государственных институтов, система государственного управления, которая не функционирует, всепроникающая коррупция, концентрация экономических потоков всего лишь в нескольких руках, бизнесу невозможно дышать. Людям нужен новый глоток кислорода, людям нужна возможность жить, зарабатывать. И люди хотят открытой экономической системы, в которой у них будут возможности экономического развития. Так вот, в каком-то смысле вы могли бы, наверное, рассматривать то, что происходит в сегодняшние дни в Кишиневе, как революцию достоинства. Тудор Арнаут – молдовський журналіст популярного медіа «Altfel». Він зважився на експеримент та вирішив провести кілька годин із людьми, які оточили державні органи. Тудор каже, що людей привозять автобусами з інших міст, годують, вони сидять там увесь день, а потім їх відвозять додому. Ну, у них є кілька занять. Одна із них – спати. Люди просто сплять на пенопласті, другая – вони грають в карти. Потом они кушают всегда. Были два типа обеда. Там шаурма какая-то была дешевая и картошка с сосиской. И люди просто дрались за еду. Там не все бедные люди. Я видел людей там с Xiaomi на руках, с кроссовками Puma, с Adidas. Ну, то есть люди, которые бедные, которым нужно эти 500 лей, а есть некоторые, которые просто не хотят работать и думают, что ну, эти 500 лей, ну, их легко просто сидеть, ничего не делать, там спать. Было странно для меня видеть парня с шокером. Там есть ножи, потому что они кушают всегда, там паштет открывают. Это что-то ненормальное в центре города, чтобы была такая атмосфера. За словами місцевих журналістів, цим людям платять союзники Плахотнюка, які хочуть залишитися при владі. Ситуація в Молдові – це критична точка. Олігархи при владі – це проблема багатьох східноєвропейських країн. Проте тутешньому олігарху вдалося сконцентрувати майже весь вплив у своїх руках. У влади Плахотнюка є один талант. Він може знайти корумпірувану точку, если не в любом человеке, потому что мы не можем сказать, что все коррумпированы, то в большинстве. И он будет давить на эту точку, пока он этого не добьется. Тисне він і на суспільство. Плахотнюк володіє кількома телеканалами та радіостанціями у Молдові. На них говорять про загрозу з боку Росії, зелених чоловічків чи федералізацію країни, про яку, за словами депутатів, з якими ми спілкувалися, навіть не йшлося на жодних зустрічах. Людей залякують навіть так званим українським сценарієм. Передайте в свої села, передайте в свої сусідам. Єдиний мирний путь, щоб вийти з цієї ситуації, щоб ми не пішли по українському сценарію. Это пойти на мирные досрочные выборы. Депутати ідею дострокових виборів відкидають. Вони наголошують, що парламент легітимно обраний. У сформованих комісіях та делегаціях є місця для демократичної партії та четвертої політсили – партії Єшора. Проте вони на засідання не з'являються. Вони просто повинні, во-первых, освободити заведення, всі госучреждения, да. И, во-вторых, просто прийти в парламент, убрать своих людей, потому что сидят, платят по, не знаю, 20-30 евро в день. Это в дважды больше, чем этот человек получил бы на поле. Низка держав, як от Німеччина, Великобританія, Швеція, Франція, Польща та інші, а також представники ЄС, визнали уряд Санду. Без міжнародної підтримки Плахотнюку та його партії не вдасться керувати країною. Если Плахотнюк не захочет, Плахотнюк и его клика, которые не насильственными методами удерживают власть, если они не захотят уйти мирно,
то и новое правительство отступать тоже никуда не будет. И поэтому здесь, конечно, неминуемо столкновение, здесь неминуема конфронтация, возможно, кровопролитие. Это, конечно, самый печальный и самый ужасный сценарий, который всем странам, в первую очередь Украине и Румынии, необходимо предотвращать в максимально возможной степени. А предотвратить этот сценарий можно только одним способом. Можно признать и поддержать то новое правительство Майи Санду. У Молдові сталося те, у що ніхто не вірив. Дві партії з абсолютно різними переконаннями об'єдналися. Вони відкинули свої геополітичні переконання для того, аби очистити країну від впливу одного олігарха. Зараз у людей все одно мало надії на зміни, але і тоді надії майже не було. Проте Молдова доводить, що неможливе можливо. Люда Корнієвич, Андрій Новіков, Кишинів, Громадське.